Все превратились в павликов Морозовых. Это тупик. Задумайтесь на мгновение. Может, не бывает абсолютной правды, и тем более монополии на нее. По мне, так эта буква «З» символизирует трагедию и горе. Поклонська не вписується в загальний мейнстрім російських пропагандистських зусиль. Вона почала робити заяви, очевидно, не узгоджені із кураторами Державної Думи Російської Федерації. Невідомо, чи взагалі Поклонській вдасться вийти з цієї заморозки. В путінські часи вона нікому не потрібна, бо не готова схвалювати будь-які звірства Росії. А в постпутінські часи за неї можуть спитати щодо участі у окупації анексії Криму.